Пан Андрію, ви знаєте, що завтра Арахамія пообіцяв так звану земельну ніч, що інакше будуть, якщо вони не приймуть закон, депутатів будуть тій землі українській чорноземі закопувати чи прикопувати. Бачили, я особисто бачу, коли почало смеркатися, великі колони з грузовиками, тобто завтра, маю на увазі, Національна гвардія там, чи армія, їхали, в темноті не побачили, бачив, що гружені людьми військові ті машини, і швидше всього, що завтра це буде як ймовірна реакція на завтрашні проанонсовані опозиціонерами і позапарламентськими, і внутрішньопарламентськими акції протесту. Будь ласка, яким чином можете от відповісти в контексті завтрашньої земельної ночі? Хотя бы потому, что очень многое на чаше весов. С одной стороны, для Зеленского это будет катастрофическое политическое поражение, с которого может начаться обратный отчет, там, уже более серьезного падения. Стоп, а может, напаки, бажання спонсору, який, международному спонсору, який тисне с тим законом, сказати, так народ же ж, у меня нема підтримки? Тут как раз мы видим тот вариант, то, что прописано с правками, он прописан даже не столько в интересах транснационалов, сколько в интересах отечественных латифундистов, те, которые по несколько сот тысяч гектаров имеют. То есть им будет проще легализоваться. А в конце пищевой цепочки оказываются простые фермеры, у которых 50-100 гектаров земли, средний аграрный бизнес. Вот он действительно может пойти под нож в результате этой реформы. То, как там прописано, мы получаем вместо рынка земли большой земельный базар. И, будь ласка, на зараз телефон звучит, але коротенько ваш прогноз, я потім то себе питання вам передасую, стосовно завтрашніх акцій протесту, тому що всі починають переживати, щоб не повторилось того жахіття, коли, пам'ятаєте, коли приймали ті закони і там четверо нацгвардійців загинуло, ті гранати. Я думаю, завтра пройде относительно без гранат, буде радикально, возможно, даже очень, но скажем, серйозних столкновений поки не прогнозую. Дякую. Ваша точка зору в контексті, власне, земельного завтрашнього скандалу, ну і тому, чому, на вашу думку, влада не продумала оцей демарш великих медіахолдингів, які вирішили, як то кажуть, рубати бабло, яке буцімто перемагає зло, на таких простих власниках супутникових тарілок? Ну, дивіться, що стосується завтрашнього голосування, звичайно, воно буде і дуже довгим, і дуже напруженим. Будуть і перекриття доріг, і, можливо, навіть сутички теж, да. Але ж будемо хіба що сподіватися, що дійсно групи радикалів, які там є. Там же ж ті радикали, вони ж кучу мають незареєстрованої зброї, це жахіття. Я ж кажу, будемо сподіватися, що все ж таки це пройде в рамках такого, ну, більш-менш нормального, і ніяких не буде серйозних. От в мене тут є прохання навіть от до працівників правоохоронних органів, я завжди вас критикую. Ну, я дуже прошу, завтра від їхньої роботи залежить, по суті, можливість, щоб в державі ті всі акції, які часто просто виглядають як піар-акції політичні, щоб не переросли в якийсь кривавий черговий. Так, дійсно, да. Будемо сподіватися, що буде все слово політехнологічне. Нормально.